У актовій залі Хмельницької міської дитячої лікарні проводиться вакцинація персоналу від ковіду. Валентина Крищук, дитячий гінеколог Хмельницької міської дитячої лікарні, каже, прийшла на вакцинацію від ковіду, яку проводить мобільна бригада, що пройшла курс підготовки на базі обласного лабораторного центру. Я рахую, що на сьогоднішній день з урахуванням епідемії в усьому світі це необхідно робити кожному. Я до цього готувалась, йшла свідомо. Одразу, як тільки було оголошено про вакцинацію, я прийняла рішення, що я буду робити. Валентина Крищук розповідає, передує вакцинації розмова з медиками. По-перше, обов'язково має бути згода. По-перше, обов'язково має бути згода. Спитали, які в мене є захворювання, які є реакції на попередню вакцинацію, на теж АКДС, чи стою на я на диспансерному обліку, як я себе почуваю, виміряла тиск, в принципі, все нормально. Я не скажу, що було складно, все дуже доступно, все дуже добре показували, розказували, були практичні навики. Хай їх було небагато, але цього було нам достатньо для отримання тих знань, які ми зараз використовуємо. Навчання мобільних і виїзних бригад проводиться протягом 2 днів на базі обласного лабораторно-діагностичного центру, розповідає лікар-імунолог Хмельницької міської дитячої лікарні Наталія Наглій. Їх вчать наданню допомоги при настанні небажаних наслідків після імунізації, ну і також вчать для реєстрації вакцинованого в системі електронній. Зараз мобільні бригади вчаться надавати екстрену медичну допомогу в разі алергічних реакцій та анафілаксії до приїзду швидкої. Часте дихання, анафілактичний шок. Ви мене чуєте? Після щеплення людина без свідомості не дихає, і лікарі вчаться надавати реабілітаційні заходи з дефібрилятором. Викликали швидку? Через скільки буде швидка? Аналіз сердечного ритму пацієнта. Не прикасайтесь к пациенту. Учасники тренінгу намагаються провести пацієнта до свідомості і запустити серце за допомогою непрямого масажу серця та подачі кисню. Далі – аналіз сердечного ритму пацієнта. За потреби починають серцево-легеневу реанімацію. Раптова зупинка кровообігу внаслідок анафілактичного шоку. Про можливі випадки алергічної реакції на вакцину чи непереносимість вакцини розповідає учасниця тренінгу лікар-терапевт поліклініки МВС Ірина Бурилко. За ці 2 дні нам навчили, як працювати з вакциною, як ми маємо її вводити, зберігати, ввести пацієнта після отримання щеплення, додати інформацію, донести до населення, яке має щеплюватися. На другий день тренінгу ми навчаємося надавати невідкладну екстрену медичну допомогу у разі погіршення стану пацієнта до того, як приїде швидка допомога. Завідувачка відділення Хмельницького обласного лабораторного центру Тетяна Федак каже, зараз навчено та сертифіковано про проходження тренінгу 17 лікарів і 26 медичних сестер з різних амбулаторій сімейної медицини області. Тренінги проводяться тренерами, які попередньо були теж навчені, проходили тренінг відповідно в Києві. І в склад тренерів входить і імунолог, і сімейний лікар, і лікар невідкладної медичної допомоги і досвідчена медична сестра. За словами Тетяни Федак, до кінця року відбудеться 42 тренінги. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.